Це відео, я переконаний, вам дуже сподобається. Я ще буду. Смотрите, яка бабла. На цих кадрах депутат Києво-Святошинської райради від БПП Олександр Паламарчук. З розмахом відпочиває в Одесі в пляжному клубі «Івіца». В компанії п'є коктейлі і показово розкидується грішми. Олександр Паламарчук вже неодноразово потрапляв у скандали, пов'язані саме з його розкішним, як для районного депутата, життям. В 17-му році депутат навіть накинувся на школяра, який поцікавився джерелами його доходу. Хлопець написав пост у соціальній мережі з питанням, звідки гроші. У депутата на люксовий відпочинок на Мальдівах, і в Таїланді, на Кіпрі, і в Грузії. І це Паламарчуку не сподобалося. Адже офіційно на той момент депутат, згідно з декларацією, ледь не бідував. Окрім автівки, не задекларував жодного майна. Виходить, і житла навіть не нажив. За декілька років депутатства, як ми бачимо, справи налагодилися. Надалося майно і значно збільшилася кількість задекларованої готівки. І отже, дохід районного депутата майже 4 мільйони гривень. Так чого ж тоді не порозкидатися 100-доларовими купюрами? Тим більше в депутата від БПП. Свято! Днем рождения!